Міська рада виділила кошти на підготовку та участь як чоловічої, так і жіночої команди в чемпіонаті України. Сьогодні це сума 600 тисяч на дві команди. Зараз іде уточнення бюджету, вже є календар ігор до кінця сезону, і ми вже будемо більш чітко бачити, які витрати потрібно буде для того, щоб забезпечити підготовку, участь наших гравців. Сьогодні не йде розмова про заробітну платню, це тільки оплата суддівства, організація домашніх турів. Моє завдання – сформувати колектив, який буде як і спортивним колективом, так і колективом в житті. Це основний момент. Якщо цей момент відбудеться, верніше не якщо, а коли, команда заграє по-іншому. Ми маємо стати рідним колективом. Якомога більше зібрати на домашніх турах глядачів, плани глядачам показати гарний рівень гри і популяризувати баскетбол.